Північ Перу сколихнув потужний землетрус. У районі Лоретто зафіксували підземні поштовхи магнітудою 8. Унаслідок численних сувів та обвалів загинула одна людина, ще 11 постраждали. Зруйновані понад півсотні будинків. Райони Юрімагуас, Альто-Амазонас і Лоретто знеструмлені. Цей землетрус став найпотужнішим у Перу за останні 12 років. Суви пошкодили будинки та деякі ділянки доріг. Зараз ми працюємо над їх ремонтом. Поранених оглянули. Здебільшого в них рани несерйозні, однак постраждалі отримають повний курс лікування.